Не, типу, а Вакарчук все ж таки, тому що говорять, що за ним стоять такі люди, як Фрідман і якщо я не помиляюся, Пінчук. Значить, дивіться, я... І про вас теж говориться, що вами взагалі Кононенко стоїть. Кононенко ще? Вперше чуєш. Кажуть, що фінансує спеціально. Нещодавно в інтерв'ю Главкому він сказав, що перемога Гриценка – це загроза для держави. Ну, для їхньої... Одна хвилина у нас лишається про Вакарчука. Значить, я не знаю, чи піде Слава Вакарчук на вибори. Просто не знаю. Я думаю, що не знає ніхто. Час від часу ми підтримуємо контакт. Я вважаю, що як громадський діяч він міг би додати позитиву для країни. А в якому статусі визначить він? Я єдине, що думаю, що ну, якби він мене запитав, то я би сказав, що це не його час. Ще не його час. А ваш? А такий складний. А це мій час. Я знаю, як в кризовому режимі приймати швидкі рішення в інтересах країни. Я маю в тому досвід. Анатолій